Поети люди нерозумні, треба хоч трохи розум мати. Він сидить і вірші пише, тоді, коли треба зуби кувати. Треба зуби лікувати, робити гроші наліво і направо. Можна трошечки в хмарках політати, так чуть-чуть, щоб слово не пропало. А з віршів що ти будеш мати? Кусок хліба, а може сало, можна і на вікна кусок шмати, аби в хату світло не попало. На Україні зараз віршоплетів, як комарів у серпні розвелось. Що їм є із їх творчих злетів, а кому це треба, чи купить хтось? Ти міняє ручку на квадлу, а гітару на бормашину. Куй коронки і латай зуби, заробляй гроші, такий сину.